за український прапор. Кримська влада покарала фермера за патріотизм. Вакцини проти кору чи вистачить на всі? Кутайтеся тепліше. Погода перевірить українців на витримку. Ви дивитесь новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. На сході країни встановилося відносне затишшя. За минулу добу лише три ворожі провокації. На Донеччині бойовики обстріляли українські позиції в районі Широкиного і Кам'янки. Гатили з гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. А на Луганщині з гранатометів ворог атакував позиції оборонців Зайцевого. Українські військові вогонь у відповідь не відкривали. Втрат з нашого боку немає. У штабі повідомили про активізацію ворожих ДРГ. Щоправда, останнім часом диверсантам не щастить. Під час спроб перейти ділянки власних мінно-вибухових загороджень на Маріупольському і Бахмутському напрямках підірвались диверсійно-розвідувальні групи противника. Декілька диверсантів загинули, з них один офіцер, є важко поранений. Під Радою сьогодні знову палали шини. У парламенті розглядають законопроект про деокупацію Донбасу. Цей документ єдиний на порядку денному, та довкола нього стільки суперечок, що обговорення триває й досі. Позиції та аргументи фракції вивчала Олена Зоріна. Перший робочий день нардепів у новому році. У кулуарах колядки. А на вулиці чорний дим. Мітингарі палять шини. Доки гасять вогонь, під куполом пристрасті лише розгоряються. Головне питання порядку денного – законопроект про реінтеграцію Донбасу. Під час його першого читання були і димові шашки, і видрані мікрофони. Наразі ситуація в залі спокійніша. Супротивники трибуну не блокують, як тоді, лише критикують. Гібридний закон, який дурить людей. Закон, в якому так і немає слово «війна». В законі, в якому так і не з'явилася дата війни. Дата, вона є одна. Вона встановлена законом про статус окупованого Криму. І це є 20 лютого 2014 року. Ніяких інших дат встановлено не буде. До другого читання документ назбирав майже 700 поправок. Він передбачає розрив дипломатичних відносин з Росією, розширення прав силовиків у зоні бойових дій, щодо обшуків у помешканнях і зупинки авто. Згадки про Мінські угоди, через що був галас, немає. Визначається статус окупованих територій як Криму, так і Донбасу. І це дозволить нам підвищити нашу присутність в міжнародних судах з тим, щоб створити консолідовану позицію і позиватися до Росії, яка тепер буде відповідати як країна-окупант за всі злочини. У пропрезидентській фракції Народному фронті закликають документ ухвалити. Попри критику, Самопоміч і Батьківщина так і не визначились. Голосуватимуть проти чи за. Категоричними лишилися в опозиційному блоці. Голосів обіцяють точно не давати. Цей законопроект протирічить всім міжнародним домовленостям і договорам. А саме головне, що цей законопроект, він не дає механізму, яким чином повернути території людей в державу. Попри прогнози спікера, проголосувати за документ до обіду не вдається. Розгляд поправок триває мляво. До середини дня обранці здолали лише половину. У нас після обіду 2 години. Якщо ми будемо йти тим ж самим темпом, яким йшли, ми просто війдемо з тим законопроектом в середу, що я вважаю неприйнятним. Черепаший темп нардепів може завадити ще одному. Сьогодні обранці збирались включити до порядку денного законопроект про антикорупційний суд. Напередодні Нового року його зареєстрував президент. Згодом ще 4 альтернативних нардепи. Отож, усі вони мають шанси бути розглянутими не раніше лютого, вже під час нової сесії. Олена Зоріна, Катерина Лисенко, Іван Єрмаков і Володимир Дєдов. Новини телеканал «Інтер». Окупаційна влада Криму засудила українця Володимира Балуха на майже 4 роки колонії за прапор України. Кримський фермер після анексії півострова відмовився від російського паспорта і вивісив над будинком синьо-жовтий стяг. Силовики йому погрожували, проводили обшук за обшуком і врешті затримали, звинувативши в незаконному зберіганні зброї. Нібито на горищі фермера знайшли патрони від автомата і тротилові шашки. У серпні минулого року його запроторили до в'язниці на 3 роки і 7 місяців. Після апеляції обвинувачення зняли і призначили повторний розгляд. Правозахисники переконані, справа повністю сфабрикована, а Балух став черговою жертвою репресії через свою проукраїнську позицію.
Я только Украине хочу пожелать не сдаваться и вести свою борьбу народа Украины, борьбу за именно за то, за что уже столько жизней положили. Причем лучшие люди этой страны. Все будет нормально, мы все равно победим. МЗС України висловило протест через незаконне вивезення до Росії 6 українських громадян, затриманих у Криму. Йдеться про активістів, що проходять у так званій ялтинській справі Хізбут-Тахрір за сфабрикованими звинуваченнями у тероризмі. Затримали їх іще на початку 16-го року. Відтоді вони перебували в СІЗО у Сімферополі. А 2 тижні тому обвинувачених вивезли до російського Краснодару. Там вони чекають на етап до Ростова-на-Дону. Адвокат Еміль Курбедінов стверджує, що в Краснодарі над українцями знущалися, погрожували і цькували собаками. Українська МЗС вимагає негайно повернути затриманих на територію України. В Івано-Франківську не вистачає вакцини проти кору. Там різко побільшало охочих зробити щеплення. Масово вакцинувати дітей батьки почали минулого тижня, коли через спалах інфекції у місті оголосили карантин і подовжили канікули в школах. За тиждень вакцинувалося більше 300 дітей. На це витратили майже половину запасу всіх вакцин, кажуть чиновники. Сьогодні у медичних закладах залишилося приблизно 500 доз, і цього недостатньо, адже у місті далі зростає кількість інфікованих. Від початку року зареєстрували вже майже 100 випадків. Якщо подивитися за тою кількістю, яка була щеплена дітей проти кору минулого року, то це порядка 14 тисяч. Ті, які отримали і планову, і позапланову вакцинацію проти кору, вже в цьому році практично 400 дітей, тобто за кілька робочих днів. Ми звернулися із листом до Департаменту охорони здоров'я про те, що нам необхідні вакцини. Вакцини від кору вистачить усім, заспокоюють у МОЗі. В Україну завезли 516 тисяч доз бельгійського препарату. Про це заявили виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. І ще близько мільйона ампул МОЗ планує закупити впродовж року. Спалахи хвороби Супрун пов'язує з відмовою людей від щеплень. Тільки цього місяця на кір занедужили понад 1000 людей. Лідери сумної статистики – нині Одеська та Івано-Франківська області. Всі ви пам'ятаєте скандали, пов'язані з вакцинацією, як батьки боялися вакцинувати своїх дітей. Хочу вас запевнити, що ситуація змінилася. Сьогодні в Україні є тільки якісні бельгійські вакцини від кору. Через спалах кору влада Сполучених Штатів застерігає своїх громадян від поїздок до України. Ну, а всі, хто планує мандрівку, мають зробити щеплення від вірусу. У МОЗі теж радять не нехтувати вакцинацію, хоч запевняють, що про епідемію не йдеться. Лише у Києві від початку року зареєстрували 87 випадків захворювання, 66 серед дітей. Керівництво столичних шкіл отримало наказ не допускати до занять нещеплених дітей без медичної довідки. Ольга Клюєва про ситуацію станом на зараз. Решили, что надо срочненько провакцинироваться. Болезнь на самом деле очень опасная. Ты не боишься прививок? Нет. Спалах кору в Києві набирає обертів. Лише за минулі вихідні захворіли ще 20 жителів столиці. Кияни ринули масово робити щеплення, а врал навіть у приватних клініках. По статистике людей, которые поднялись и стали делать вакцинацию, конечно, поток колоссальный. Ну, прямо вот ажиотаж, да? Ажиотаж, потому что все хотят пойти в школу. Черги до кабінету вакцинації зросли через нещодавнє рішення столичної адміністрації не допускати до занять дітей, які не мають щеплень. Як діє заборона, ми перевірили в одній із столичних шкіл. Тут з понад 900 учнів вакцинацію не пройшли лише 67. Утім, як виявилось, нещеплені діти змогли безперешкодно потрапити на заняття. Директор пояснює, чому. Ось тут одним із пунктів, який стосується шкіл, ось сказано. Не допускати до освітнього процесу нещеплених осіб та осіб, що перенесли захворювання на кір, без довідки закладу охорони здоров'я. Але ж у дітей довідки у всіх є, вони ж проходять медогляди. У департаменті освіти КМДА пояснили, що Конституція не дозволяє забороняти дітям відвідувати школу, якщо не оголошено карантин. Дитину не можуть не пускати до школи, тому що Конституція України гарантує навчання. Дитину можуть не пустити на навчання лише у випадку, якщо у неї є яскраво виражені ознаки захворювання.
Отже, ультиматуму «роби щеплення або сиди вдома» наразі не існує. Проте багато батьків добровільно вирішили провести вакцинацію від кору своїм дітям. Попри ажіотаж, фахівці закликають не економити час, а проводити щеплення за всіма правилами. Вакцинація не є процесом «укололся і забився». Це дуже серйозна річ, тому що, крім того, що ми повинні допомогти, врач не має навредити. Тому має бути повноцінний осмотр дитини. Дитина обов'язково після прививки півчаса знаходиться під наблюденням. А для дітей, батьки яких категорично проти щеплення і водночас побоюються, що дитина може підхопити інфекцію в школі, обіцяють запровадити онлайн-навчання. Ольга Клюєва, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». На Прикарпатті бюджетники досі не отримали зарплати за грудень. Це майже 20 мільйонів гривень. Чому виникла заборгованість і коли чиновники обіцяють виплатити гроші, з'ясовували наші кореспонденти. У Головівській загальноосвітній школі навчається трохи більше сотні учнів. Техпрацівниці розповідають, зарплата мізерна та й ту затримують. Раніше були, давали завдатки до 15-го і виплачувалося до кінця місяця усе. А тепер взагалі непонятно. Нічого. Свята нас лишили без грошей. А от заборгованості щодо виплат зарплатні педагогам немає, каже директор. Бо гроші для них надходять з державної субвенції. Труднощі були у нас з виплатою заробітної плати технічному персоналу в обслуговуючій сфері. Це медику, бібліотекарю та технічним працівникам. На сьогодні заборгованість у Верховинському районі перед бюджетниками сягла майже 7 мільйонів гривень. Керівництво району запевняє, самостійно розв'язати проблему не може, бракує коштів. Без допомоги держави таким районам гірським, високогірним реально вижити неможливо. Проте обласні чиновники розповідають, такі ж проблеми ще й у сусідньому Косівському районі. Там не вистачає близько 10 мільйонів гривень. Якщо в Косівському районі виплата заробітної плати за грудень місяць забезпечена обсязі 50% грудневої заробітної плати, то в Верховині тільки 20% заплатили. Складається така ситуація по тій причині, що по даних районах є велика розгалужена мережа бюджетних установ. Вирішити заборгованість із зарплати в Косівському районі чиновники обіцяють наступного тижня. Кажуть, що знайшли кошти в районному бюджеті. А ось у Верховинському ситуація складніша. Частково допомогти зголосилася область. Майже 3 мільйони виділять. Решту проситимуть у держави. Андрій Кравець, Жанна Дудчак, Зиновій Автанас. Новини, Івано-Франківська область. Чергове випробування підготувала погода для українців. Завтра та післязавтра синоптики прогнозують суттєве погіршення умов. Снігопади і вітри вже вирують на сході та півдні країни. Одесу, Запоріжжя засипає снігом. Через замети та ожеледицю на автошляхах десятки аварій. Водії просять без нагальної потреби не виїжджати. У Дніпрі оголошено штормове попередження. Докладніше далі. В Одесі сніжить ще з ночі. Ближче до обіду снігопад посилився. Через замети проїхати дорогами досить складно. Усюди затори, час від часу зупиняються тролейбуси та трамваї. Аеропорт працює, тим кілька рейсів скасували. Комунальники рапортують. Рясно посипають вулиці піщано-соляною сумішю, але водночас попереджають. До вечора снігопад не припиниться. Чиновники попросили одеситів без нагальної потреби не виїжджати в місто автомобілем. Хотелось бы предупредить жителей о том, что надо быть очень осторожными, потому что даже там, где был очищен тротуар, он все равно присыпается снегом. З такою ж засторогою звернулися й до жителів Запоріжжя. Напередодні місто та область засипало снігом. Замети й ожеледиця спричинили кілька десятків аварій. Рятувальникам довелося витягувати фури з кюветів. Найскладніша ситуація в Більмацькому районі. Негода, кажуть синоптики, тут протримається ще кілька днів, після чого очікується потепління. У Дніпрі снігу небагато, поки що комунальники встигають чистити дороги та тротуари. Але на найближчі дні в області оголошено штормове попередження. В облавтодорі побоюються, що можуть не впоратися з негодою. Парк облавтодора, який займається експлуатаційним зберіганням в зимний період, 75% цього парку вже устарівший. Це ті одиниці, яким більше 20 років. На Дніпропетровщині снігопади та перепади температур. Рятувальники очікують в середу та четвер. Хотілося б попросити водителів бути більш акуратними на дорогах і в випадку ухудшення погодних умов поменше виїжджати на траси як міжнародного значення, так і місцевого. За прогнозами синоптиків, в Україні у четвер снігопади накриють центральні, південні та північні області. Подекуди сніговий покрив сягатиме 40 сантиметрів. Олена Мандарюк, Андрій Анастасов, Сергій Бордюжа. Новини, телеканал «Інтер».
У Черкасах 16-річний хлопець загинув, провалившись під лід на Дніпрі. Разом з товаришем ішов річкою вздовж берега. Крига не витримала, і обидва опинились у воді. На допомогу кинулися місцеві рибалки. Одного хлопця витягли, іншого врятувати не змогли. Тіло загиблого менш ніж за годину підняли на поверхню рятувальники. У Кропивницькому користувачі соцмереж вирушило відео, як поліцейський переводить через дорогу бабусю. Це зафіксував відеореєстратор однієї з автівок, що зупинилася на перехресті. Відео у соцмережі виклали з підписом «Люди бачать людей». Воно вже набрало кілька тисяч переглядів, сотні поширень і захопливих відгуків про зворушливий вчинок. У патрульній поліції Кропивницького свого співробітника впізнали. Це 24-річний лейтенант Дмитро Перехрест. У поліції працює 2 роки. Дивовижні кадри порятунку дитини з палаючої будівлі показали пожежники з міста Атланта, штат Джорджія. Малюка викинули з балкону, охопленого полум'ям, і пожежник впіймав дитину просто в руки. Це сталося ще 3 січня, але відео з'явилося тільки зараз. У такий спосіб тоді врятували кількох дітей. Надзвичайники кажуть, їм довелося ловити дітлахів, наче м'ячі в американському футболі. З десяток людей отруїлися чадним газом. У Німеччині шкільний автобус в'їхав у дім, у Бельгії вибухом зруйновано 3 будівлі, а в Колумбії обвалився міст над каньйоном. Більше про це і не тільки. Далі в нашому огляді. У німецькому місті Ебербах шкільний автобус врізався у стіну будинку, на першому поверсі якого розташований магазин. Постраждали щонайменше 48 осіб, переважно діти, з них 10 і досі у тяжкому стані. Сам водій автобуса отримав незначні травми. На місці трагедії, окрім поліції, прибули 3 рятувальні гелікоптери. Причини аварії з'ясовують. За попередніми даними, водій не впорався з кермуванням. Спочатку автобус зіткнувся з кількома автомобілями, а вже потім в'їхав у будинок. У бельгійському Антверпені внаслідок вибуху зруйновано 3 житлові будівлі. Рвонуло пізно вночі в студентському районі міста. 2 людини загинули і ще 14 травмовані. З них 6 із серйозними ушкодженнями доправили до лікарні. 1 людина в критичному стані. Поліція розпочала розслідування. Версію про теракт правоохоронці вже виключили. Припускають, причиною вибуху став витік газу в піцерії, яка розташовувалася на 1-му поверсі. У Колумбію обвалився міст над каньйоном. Загинуло щонайменше 9 будівельників. Вони працювали на висоті 0,5 кілометра. Ще 5 поранені. Рятувальники не виключають, кількість жертв може бути більшою. Вони шукають людей під уламками на дні ущелини. Новий міст мав бути частиною однієї з найважливіших автомагістралей країни. Причини обвалу розслідують. 20 людей загинули, ще 60 дістали поранення внаслідок атаки на міжнародний аеропорт у Триполі. На летовище напало збройне угруповання «Аль-Бакара», щоб допомогти бойовикам втекти із в'язниці поблизу. Пасажирів із приміщення евакуювали, а роботу аеропорту призупинили. Внаслідок сутичок пошкоджені також 3 пасажирські літаки. Лівійські спецслужби заарештували кількох нападників. Нищівна пожежа в Індонезії. У Джакарті ущент вигоріла будівля морського музею, яку звели в 17 столітті. Вогонь знищив чималу колекцію морських артефактів. Працівників музею та відвідувачів встигли евакуювати. На місце пожежі спорядили понад 2 десятки пожежних машин. Причини займання з'ясовують. Департамент міграції Литви оприлюднив імена 49 росіян, яким заборонили в'їзд за так званим законом Магніцького. У списку лідер Чечні Рамзан Кадиров, а також судді, слідчі і чиновники. Їх звинувачують у відмиванні грошей і порушенні прав людини. Закон Магніцького набрав чинності в Литві 1 січня. Він названий на честь убитого в російській в'язниці юриста Сергія Магніцького, який розкрив фінансові махінації російських посадовців. А прокуратура Іспанії почала розслідування про відмивання російськими чиновниками 30 мільйонів євро. За попередніми даними, підозрювані могли виводити гроші на території ЄС в рамках більш масштабної афери, яку викрив Сергій Магніцький. Розслідування має очолити прокурор Хосе Грінда, який раніше вже керував справами проти російської мафії в Іспанії. Цього разу планує розгорнути операцію з відстеження коштів на Кіпрі, в Естонії, Литві, Латвії, Швейцарії та Сполучених Штатах.
Карлес Пучдемон присягнув на вірність Конституції Іспанії. Колишній каталонський лідер, перебуваючи у Бельгії, збирається отримати мандат депутата парламенту. Необхідні папери передав з Брюсселя. Звідти ж сподівається скласти присягу президента Каталонії, якщо його переоберуть. Втім, у Мадриді вже заявили, дистанційного керування регіоном не допустять. Продовжить Олена Абрамович. Надіслав підтвердження, що обраний виборцями, додав декларацію про майно та заяву з обіцянкою дотримуватися Конституції Іспанії. Карлес Пучдемон, який зараз у Бельгії, подався на отримання мандату каталонського депутата. У заяві додав, обіцяє самовіддано працювати на благо народу Каталонії. Саме Пучдемона, переконані його однопартійці, оберуть головою Генералітету, тобто президентом регіону. У нашому випадку зрозуміло, що нічого не може завадити переобранню президента Пучдемона головою каталонського уряду. Без сумніву, його можуть переобрати. Але ми переконані, що законодавці підтвердять свою довіру до нього як президента. Проте Мадрид бачить ситуацію зовсім інакше, як і юристи каталонського парламенту. Останні оприлюднили свої висновки на 20 сторінок, у яких йдеться. Присягнути на вірність народові через відеозв'язок Пучдемон не має права. Більше того, має бути присутній на дебатах щодо обрання голови. А іспанський прем'єр Маріано Рахой зауважив, усі ці розмови про дистанційне управління суперечать не просто законам, а здоровому глузду. Щоб заволодіти посадою, він має зробити це фізично, бо це не може організувати Брюссель. І якщо Пучдемон цього не зробить, стаття 155 продовжуватиме діяти. І не тому, що я так сказав, а тому, що Сенат затвердив її чинність до вступу на посаду нового президента. Мадрид фактично дав знати, збереже пряме управління Каталонією, якщо президентом оберуть Пучдемона. Тим часом суд Барселони виніс рішення щодо звинувачення партії Пучдемона в корупції. Політсилу зобов'язали відшкодувати державі понад 6,5 мільйонів євро. Розкрадені з 1999 до 2009 року. Олена Абрамович, Євген Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». У столиці запрацювали пункти збору та утилізації новорічних дерев. Свої ялинки, сосни, смереки кияни можуть принести до 10 таких пунктів. Працюватимуть вони 2 тижні. Там дерева перероблять на тирсу, з якої виготовлятимуть екологічні паливні брикети. А ще це чудовий матеріал для підживлення і зволоження ґрунту. Вже навесні щепи від хвойних дерев використають під час висадження нових ялинок. По-перше, це захищає дерево від пересихання кореневої системи, по-друге, підживлює дерево, по-третє, ми дійсно використовуємо ялинки, які просто викидаються в смітник, використовуємо їх для того, щоб наш Київ ставав ще зеленішим. Ну а поки українці ще милуються своїми ялинками, експерти підбивають підсумки неоголошеного конкурсу. Яка з новорічних красунь була найвищою? Результати просто зараз. На харківську зелену красуню геодезист дивиться в окуляр точного приладу швейцарського роботизованого тахеометра. Прибор, яким буде заміряться висота ёлки, міряє з точністю до плюс-мінус 1 мм. Ми беремо основання ёлки, саму верхню точку, і прибор сам указує висоту превищення относительно основання. Лазерним променем комп'ютеризований прилад вимірює висоту і видає результат. 36,195. Дельтаж. Після замірів виявилося, що ялинка в Харкові справді найвища в країні – 36 метрів і 20 сантиметрів. Друге місце – Київ, ялинка 29 метрів. Третє місце – Дніпро, новорічна ялинка 28 метрів. Ну і далі вже йде Рівне, Вінниця з новорічними ялинками 22 метри. Харківська ялинка штучна, а вийшла такою велетенською, бо робили її пропорційно до масштабів площі Свободи, найбільшої в Європі. Новорічне дерево збирали як конструктор. 12 людей працювали цілий місяць. У неї порядка 100 кілометрів гірлянд на ній встановлено. У нее уникальное разработанное программное обеспечение, индивидуально для конкретно этой елочки. А от у рейтингу найвищих живих зелених красунь перемогло невеличке містечко Зіньків на Полтавщині. Там прикрасили ялинку, що росте на центральній міській площі вже півстоліття. Там 28 метрів, але вона росте вже 55 років. Ця ялинка. І ви знаєте, ми завжди пропонуємо брати цей приклад іншим містам, містечкам і селам, вирощувати свої новорічні ялинки, які будуть живі, які будуть радувати не тільки під час новорічних свят, а й цілий рік.
А загалом найвищою в світі визнали ялинку, встановлену в Мехіко. Її висота 110 метрів. Звісно, дерево штучне, і збирати його почали ще за 2 місяці до Нового року. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини телеканал Інтер Харків. І на цю годину у нас все. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20-й. А я прощаюся з вами до завтра. На все добре.